70 демонстрантів заарештували напередодні у Брюсселі. Учасники кліматичного протесту пошкодили будівлю Єврокомісії. Молодики у масках жбурляли у неї каміння та били шибки. Інцидент стався, коли мітингувальники проходили європейським кварталом бельгійської столиці. Близько 8 тисяч людей зібралися, щоб спонукати політиків протидіяти кліматичним змінам. Як науковець, я вивчаю кліматичні зміни і прийшла сюди, щоб закликати наших політиків діяти більш рішуче заради майбутнього наших дітей.